За ініціативи бібліотекарів міста у гідропарку вкотре створили літню бібліотеку. Вона існує вже другий рік поспіль та налічує понад 100 книг. Літня бібліотека створена для пропаганди бібліотечної системи міста Житомира, щоб люди до нас зверталися, читали більше книжки. І тому ми тут. Люди приходять відпочивати з дітьми. Ну, тут представлені більше 100 книжок. Ну, це для пропаганди. А взагалі-то фонди в нас дуже великі. Сьогодні вже декілька чоловік підходили, цікавилися.